Допомоги потребує 27-річний Сергій Поліщук. У чоловіка гострий мілеобластний лейкоз. Іде ураження кісткового мозку, а саме стовбурових клітин. Цей діагноз практично є несумісним з життям без пересадки кісткового мозку. Операцію погодились зробити у московській клініці вже 2 травня. Їй донор, не може стати брат Сергія. Та потрібна чимала сума грошей – 350 тисяч гривень. Родина назбирала лише 55 тисяч. Тож нині поліщуки сподіваються лише на допомогу небайдужих людей. Вони вірять, що спільними зусиллями повернуть до життя чоловіка та батька.